Продовжуємо ми нашу програму рубрикою «Цей день в історії». Ось нарешті дізнаємося, чим запам'ятався цей день, 14 березня, які події відбувалися, які визначні постаті асоціюються з цією датою. 14 березня 1914 року льотчик Петро Миколайович Несторов здійснив перший авіаперліт з Києва до Одеси. Пілот зі своїм механіком дістався Південної Пальміри без проміжних посадок на літаку «Ньюпорт-4». Він мав бак на 3 години льотного часу, що відповідає відстані 300 верст. Між тим, до Одеси було аж 450. Здивований начальник спочатку не дав Несторову дозвіл летіти, однак той довів спроможність це зробити. Всі надії пілот поклав на попутний вітер. А ще він дав завдання механіку змастити мотор літака касторкою. Такими були вимоги до тодішніх ротативних моторів, що потребували якісного змащення. Отже, історичний день настав, і Несторов злетів у небо з київського аеродрому Серець. Над Білою церквою авіатор раптом втратив орієнтир, залізницю і пішов у бік. Авіаційних компасів тоді ще не було, та поки авіаційні чини сперечались, долетить-не долетить, Ньюпорт сів на стрільбищному полі авіаційної школи Одеси. Ось так успішно завершився божевільний, за тодішніми мірками, політ основоположний вищого пілотажу. Лише після 4-денного перебування в гостині Одесі Несторов вилетів до Севастополя. 14 березня 1891 року народився Амвросій Бучма, корифей українського театру, актор, режисер, педагог, громадський діяч. Брав участь у створенні театру імені Франка, служив актором театру «Березіль» у Харкові. З 1936 року повернувся до Київського театру Франка, на сцені якого створив найкращі образи. Акторські кіноработи Амвросія Бучми також увійшли до скарбниці національного кінематографа. 14 березня 1905 року народився Юрій Лавров, актор театру і кіно, народний артист України. 30 років працював у Київському російському драматичному театрі імені Лесі Українки та знімався у кіно. Майстер характерних ролей, вмів виразно втілювати навіть епізодичні образи. У 1930-ті роки знімався на ленфільмі на Київській кіностудії, відзначений багатьма державними нагородами. Молодший представник театральної династії Кирило Лавров теж починав свою акторську кар'єру в Київському театрі Лесі Українки. 14 березня 1927 року народився Віктор Чепелик, історик архітектури, письменник, академік Української академії архітектури, автор близько 200 наукових робіт з української та світової архітектури, професор кафедри Київського національного університету будівництва та архітектури. Тут він працював 40 років. За проектами Віктора Чепелика зведено кілька будівель у Києві та Київській області. Значне місце у своїй дослідницькій діяльності приділяв українському архітектурному модерну. Thank you.